Це озеро у мікрорайоні Дубове, що у Хмельницькому. Під берегом та на самій водоймі тала вода. Та ані це, ані плюсова температура з дощем не віднадали місцевого жителя від риболовлі. Щоб наловити риби, чоловік пройшов озером на 100 метрів від берега, де й провалився під кригу. Побачили його пасажири однієї з маршруток, яка проїжджала повз водойму. Вони і викликали надзвичайні служби. Під час порятунку потерпілого один із надзвичайників теж провалився під лід та встиг кинути рибалці рятувальне коло, розповів керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Витягли потерпілого на берег рятувальним човном. Рятувальна мотузка, рятувальний круг, всі в комплексі ці всі засоби і допомогли його зачепити і відтягнути спочатку в човен, потім до берега. Перші слова, які ми витягнули цієї людини, каже: «Хлопці, я дуже радий вас бачити саме сьогодні, саме тут». Чоловіка та рятувальника швидкою доправили до Хмельницької міської лікарні. Після огляду надзвичайника відпустили, а от рибалку довелося реанімувати. За словами медиків, той пробув у крижаній воді близько півгодини та отримав сильне переохолодження. Контакту не було ніякого. Він ні на що не реагував. Ні на больові подразники, ні на звернення, нічого. Тому ми в відділенні ясної медичної допомоги його надали першу медичну допомогу. Після цього підняли відділення реанімації, прокапали теплі розчини. Через деякий час він прийшов до свідомості. Після цього чоловіка перевели в терапевтичне відділення, та довго він там не пробув. Написав заяву, що претензій до лікарні немає, і пішов додому. На Хмельниччині це вже четвертий випадок за тиждень, коли рибалки провалюються під кригу. У Волочиському районі одного із таких врятувати не вдалося. Надія Драганчук, Олександр Горішевський. Новини. Поділля Центр.